to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Друзі, всім привіт! Мене звати Юрій Довганов, і ми з родиною переїхали до Люксембургу. Останній рік ми прожили в Нідерландах в статусі тимчасового захисту, працювали, ставали на ноги, намагалися адаптуватися. Про це є окремий великий плейліст на моєму каналі, тож якщо цікавитесь Нідерландами, обов'язково передивіться його. Але в березні 23-го року, ідучи за позовом серця та перспективами розвитку нашої родини, ми переїхали до Люксембургу, і тут ситуація вже зовсім інша. Тому що, по-перше, ми переїжджали за гарним робочим контрактом, по-друге, ми отримали довгострокові посвідки на проживання і стали повноправними резидентами цієї країни. Я впевнений, що це відео – це тільки перше відео в серії про Люксембург, адже наш досвід переїзду, легалізації, пошуку житла тут дуже цікавий. Тож, підпишіться на канал, поставте ваш лайк, підтримайте мене, підтримайте україномовний YouTube. Ми погнали. Люксембург – одна з найбагатших країн Європи. Середня зарплата нетто, за даними 2022 року, тут 4,5 тисячі євро. Це набагато більше, ніж у Нідерландах, Бельгії та Німеччині. А якщо казати про зарплати висококваліфікованих фахівців, то вони взагалі захмарні. Тож, звісно, і бажаючих приїхати сюди працювати стоїть черга. Але, звісно, не все так райдужно. Просто взяти і переїхати сюди неможливо. Є ряд певних бюрократичних процедур для отримання дозволів на проживання, реєстрації в муніципалітеті, відкриття банківських рахунків та ще купи інших паперів. Далі я спробую максимально просто і стисло пояснити ці ритуали та, звісно, розкажу про наш досвід. Якщо ви хочете приїхати до Люксембургу, то це треба робити тільки маючи тут роботу, бо всі основні плюси, плюшки від держави та соціальні бенефіти стосуються тільки працюючих експатів. Вистачить навіть одного працюючого члена сім'ї для того, щоб без проблем отримати всі документи. Ми приїжджали за документами з моєї роботи і без проблем отримали і посвідки на проживання, і медичне страхування, і всі соціальні бенефіти. У Люксембургу, як я вже казав, дуже високі зарплати, тож і конкуренція за робочі місця теж дуже висока. Країна потребує високоякісних фахівців у сфері IT, у сфері банкінгу та аудиту, та у сфері науки та досліджень. Звісно, робоча сила теж потрібна. Але більшість місць у сфері обслуговування буде зайнято франкомовними транскордонними працівниками або експатами з інших країн Європи. Для роботи у сфері IT та досліджень вистачить гарного рівня англійської мови. Всі дослідницькі команди тут інтернаціональні, так само як і айтішники. А от для роботи в інших сферах тільки англійської не вистачить. В Люксембургу 4 основні мови – це французька, німецька, люксембуржська і тільки потім англійська. Більшість людей в побуті, на вулицях спілкуються саме французькою мовою. Де шукати? Тут так само, як і в Нідерландах, дуже популярний LinkedIn. Я шукав роботу саме через нього. Всі великі компанії публікують там свої вакансії. Але робота – це така окрема велика тема. Я зроблю окреме детальне відео з рекомендаціями та розбором вакансій, і воно буде на моєму каналі. Я достатньо довго до переїзду вивчав досвід людей, котрі тут працюють, вакансії, запитувався рівні зарплат, плюс є дуже гарний інстаграм-аккаунт, котрий називається Lux Salary Transparency, де люди анонімно викладають реальні зарплати різних професій і рівня. Тож, наприклад, рівень джуна в сфері IT, sales, банкінг, наука буде отримувати 45-50 тисяч євро на рік, тобто приблизно 4 тисячі євро бруто на місяць. Мідл – 70-80 тисяч євро на рік, тобто 6-7 тисяч євро на місяць. Ну і сеньори від 100 і вище, тобто 8 тисяч євро плюс на місяць бруто. Вражає, так? А тепер трохи про податки. Тут дуже складна податкова система, і для точного оподаткування всіх ваших надходжень треба звернутися до експертів. Але поверхнево я спробую пояснити. Всім експатам за замовченням ставлять перший податковий клас – це 30%. Цей клас відноситься до незаміжніх та бездітних. Другий податковий клас – 15% для сімей з дітьми. Це все дуже приблизно, і на сайті податкової є онлайн-калькулятор, щоб за вашими вихідними даними ви змогли зробити симуляцію ваших податків. Звісно, це дуже вигідно мати оподаткування по другому класу,
ми переїхали сюди родиною з малюком, і в перші ж тижні роботи я підсуетився, зв'язався з податковою службою, надіслав їм присяжні переклади нашого свідоцтва про одруження та свідоцтва про народження дитини, і вони дуже оперативно змінили мені цей податковий клас. Тож, навіть першу зарплатню я вже отримав за другим класом, а це приблизно плюс 1000 євро. Бюрократія Західної Європи – то є своєрідний челендж. Купа дозволів, заяв, сертифікатів, перекладів, і Люксембург не є виключенням. Тож по порядку. Авторизація на перебування або Authorization to Stay. Цей документ видається на 90 днів і призначений для того, щоб ви офіційно в'їхали в Люксембург, зареєструвались по місцю і подовжили вже подальший процес саме тут, в Люксембургу. Друга – це контракт на житло. Після отримання Authorization to Stay ми почали шукати житло з офіційним контрактом, котрий буде потім необхідний для того, щоб зареєструватись в комуні. Третє – це реєстрація в комуні та отримання декларації про прибуття. Вже після фізичного переїзду, впродовж 3 днів, ви повинні прийти в місцеву комуну і підписати цю декларацію, отримати цей документ. Далі йде медична перевірка у місцевого лікаря та тест на туберкульоз. Після цього весь цей пакет документів надсилається в Міністерство закордонних справ відділ еміграції, і ви чекаєте на офіційне запрошення для того, щоб здати біометричні дані, це відбитки пальців та фотографію вашу зроблять, для отримання посвідки на проживання. Весь процес у нас зайняв приблизно 7 днів після надсилання документів, ми очікували на запрошення, і потім ще 4 дні для того, щоб отримати саме фізично вже ці пластикові біометричні документи. Зараз вам, напевно, здалося, що все це дуже швидко і просто пройшло, але це дуже кропітка робота, до якої підійшов дуже системно, все робив етап за етапом, записував, нотував все степ-бай-степ, тому все це для нас вийшло достатньо безболісно. Треба ще додати, що кожен з цих етапів був платний. Наприклад, медична довідка від лікаря коштувала 55 євро, тест на туберкульоз – 90 євро. Так, звісно, є безкоштовний, але черга там іде на місяці вперед, і ми не стали чекати. Плюс подача документів в міністерство теж коштувала 80 євро з людини. І якщо все це помножити на 3, то отримаємо суму 675 євро. Це те, що ми витратили на отримання цих документів. Пошук житла – це, напевно, другий найскладніший пункт після пошуку роботи, з котрим ми тут зіштовхнулись, тим паче, що шукали ми житло з Нідерландів. Це був такий своєрідний челендж для нас. І тому я хочу зняти окреме велике відео про пошук житла в Люксембургу, то шукайте його на моєму каналі. Страхування та медицина – це дуже важливе питання, котре в Нідерландах нас дуже бісило. Тут все працює гарно. Є єдина державна страхова компанія, котра називається CNS. Я там зареєстрований як робітник, і дружина та дитина – як члени родини. У всіх нас однакові умови. Всі ми маємо пластикові картки з номером соціального страхування. Коли нам треба йти до доктора, є спеціальний веб-сайт, де зібрані всі практикуючі лікарі по Люксембургу за профілями. Якщо нам необхіден загальний профіль, чи окуліст, чи кардіолог, ви там його знаходите, бронюєте зустріч онлайн. Дуже часто є місця прям на завтра, тобто не треба чекати півроку. Тут такі прям в мене флешбеки вмикнулись з Нідерландів, де ми запис до дитячого кардіолога чекали півроку. Тут такого немає. Ви йдете до лікаря, він вам надає рахунок фактуру, ви її оплачуєте по місцю зі своїх грошей. Далі цей рахунок фактури ви надсилаєте в CNS і вам її гасять. Звісно, не всі випадки, але більшість випадків, коли ви потребуєте допомоги, вам покриють. І так з медтехніки теж гасять, наприклад, окуляри, не всю суму, але якусь достатньо вагому. Плюс контактні лінзи, як я, наприклад, ношу, гасять 100%. Тут повний респектоз. Люксембург – це перша країна в світі, котра зробила весь громадський транспорт повністю безкоштовним. Автобуси, трамваї, поїзди – все це в межах Люксембургу абсолютно безкоштовно. Наприклад, якщо автобус іде з Люксембургу до Німеччини, то рівнісінько після кордону зайде контролер і заплатите за той маршрут, котрий ви проїдете по Німеччині. Транспорт весь достатньо сучасний, мережа маршрутів дуже широка і доїхати проблем немає нікуди. Але і машиною тут їздити непогано. По-перше, вартість палива найнижча з усіх сусідів,
зараз 1,5 євро за літр 95-го бензину. По-друге, всі дороги в гарному стані. Тобто доїхати, якщо ви їдете десь в село, ви 100% не попадете в якісь ями. Ну і по-третє, транспортний податок за машину достатньо невисокий. За свій гібридний кросовер ми платимо 98 євро за рік. Велосипеди тут окрема тема, така сама, як і у Нідерландах, дуже розповсюджена. Я з задоволенням катаю на велосипеді з свого села на роботу в місто по шикарній велодоріжці, через гори, через ліс. Потім повертаюсь назад, отримую купу емоцій. І ще плюсом до цього Люксембург дає субсидію на купівлю велосипеда до 75% від його вартості. Це теж великий плюс і респект Люксембургу. Стосовно побуту та вартості життя, я буду порівнювати з Нідерландами, бо ми тільки-тільки звідти переїхали. Наприклад, один похід в магазин на закупи на тиждень ми витрачаємо тут 100-120 євро. Приблизно таку саму суму ми витрачали і в Нідерландах, але тут об'єктивно все трошки дорожче. Рівність сум я тільки пов'язую з тим, що ми тільки-тільки переїхали, трошки економимо, плюс майже відмовились тут від алкоголю. Але вибір продуктів в магазинах шикарний, є все і навіть більше. Овочі, фрукти, молочка, м'ясо, морепродукти доступно цілий рік без обмежень, якість дуже гарна. Всі інші побутові послуги дуже дорогі. Наприклад, чоловіча стрижка в барбершопі десь в місті буде коштувати від 35 до 50 євро. Таксі, 5 кілометрів, мінімалка 20 євро, ну і так далі. Тобто рівень цін на послуги тут дуже високий. Перший великий плюс, котрий стосується дітей та дитячого дозвілля, це дитячі садочки та система чек-сервіс. Це система державної компенсації вартості дитячих садочків, і вона розраховується відповідно до вашої зарплатні. В нашому кейсі ми почали ходити на півдня, і загальна вартість чеку для нас була 1000 євро, але зі своєї кишені ми платили тільки 100 євро, тобто 900 євро доплачувала держава. Після цього ми перейшли на повний день, і загальна вартість була приблизно 1700 євро, з якої 600 ми платили зі своєї кишені, а держава доплачувала 1100. Погодьтесь, це дуже великий внесок від держави і підтримка молодих родин. Взагалі Люксембург – це така сімейна країна, тут дуже люблять дітей, тут підтримують родини, тут все для них роблять, тільки в нашому невеличкому селі є 5 дитячих майданчиків, я вже не кажу про центральні парки, де ці майданчики настільки круті, що я прям сам із задоволенням бігаю, граюся, ставлю там деякі водні експерименти. Тобто тут прям нема на що жалітися. Природа тут нереально красива. І хоча я до цього казав, що Люксембург – це не туристична країна, тут є де загубитися не на один місяць. Ліси, річки, каньйони, національний парк Мюллерталь, долина річки Мозель, винні маршрути, частина Арден на півночі країни. Ми майже кожні вихідні проводимо на природі, вивчаємо довкілля, і майже за ці півроку, що ми знаходимося в Люксембургу, ми майже жодного разу ще не повторили. І, звісно, я буду знімати ще відео про подорожі Люксембургом, тож шукайте їх згодом на моєму каналі. Як короткий висновок, я скажу, що це тільки перше відео після 6 місяців життя тут. Що буде далі, сказати складно. Наразі нам все подобається і ця країна нам підходить. Якщо у вас є запитання або якийсь інший досвід, яким ви хочете поділитися про Люксембург, обов'язково напишіть його теж в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати або провести якусь невеличку дискусію. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, дивіться інші відео, підтримайте мене, підтримайте весь україномовний YouTube. До скорої зустрічі!